Запорізька гімназія номер 28 підписала договір про співпрацю з латвійськими колегами. Що передбачає така міжнародна співпраця, знають представники навчальних закладів, посли держав і наша дипломатична Маргарита Безбородова. Протягом року адміністрація гімназії номер 28 разом із почесним консулом Республіки Латвія в Запоріжжі готувалася до підписання меморандуму про співпрацю. І він є унікальним для нашого регіону. Новизначена подія, тому що міжнародної співпраці між безпосередньо навчальними закладами України та закордонними закладами в Україні, на жаль, ще мало. На урочистому підписанні договору були присутні учні Запорізької гімназії. Онлайн до заходу приєдналися представники латвійської школи, а також посол України в Республіці Латвія. Він підкреслив, між нашою і прибалтійською державами завжди були гарні взаємовідносини. Вони нас підтримують, чим можуть. От тільки за цей рік, буквально 2 тижні тому, я був на урочистій передачі нам 7 броньованих медичних військових автомобілів, які латвійська сторона передала Україні. Позавчора ці автомобілі були переправлені в Україні. Запорізькі діти зможуть проводити спільні заняття зі своїми латвійськими однолітками. Школи будуть обмінюватися досвідом, створювати спільні проекти. Але доки триває карантин, вся взаємодія в онлайн-режимі. У подальших планах поїздки, екскурсії розглядають і можливість навчання запорізьких школярів за кордоном. Позитивний приклад латвійської реформи освіти має допомогти нашим школам, що зараз активно перебудовуються під нові норми. Якщо ми ще в етапі реформування освіти, то в Латвійській Республіці, саме в цій гімназії, реформа вже відбулася. Там учаться діти з 7 по 12 клас. У них є 3 профілі навчання. Це дуже цікаві профілі, напрями навчання. Тому я думаю, що в професійному плані, в плані розвитку саме освітньої діяльності, ми будемо дуже добре співпрацювати. У планах підписання договору про співпрацю з ще однією латвійською школою, єдиною в республіці, де викладають українською мовою, а також із Ризьким національним університетом.